26 січня 2014 року – трагічна дата в історії Запоріжжя. Саме в цей день у розпал Революції Гідності відбувся жорстокий розгін Запорізького Майдану. Тоді на центральну площу вийшло близько 10 тисяч людей. Після невдалої спроби зайти до будівлі облдержадміністрації, тітушки та правоохоронці, застосовуючи силу, зачистили місцевий Майдан. Близько півсотні учасників було затримано, понад 100 травмовано. За організацією силового розгону умовний трирічний строк отримав тодішній очільник Запорізької облради Віктор Межейко. Реальне ж покарання до сьогодні так ніхто і не поніс. У нас остается этот разгон так называемой памяти. Вот. И я, скорее всего, что чем дальше с каждым годом эта ситуация оттягивается, мне почему-то кажется, что уже крайних вы тут никогда не найдете. Вот. Все равно, то есть будет какой-то официальный релиз, что якобы там это все беглые, там тот же беглый серба занимался этими всеми делами, или свернуться на мертвого Пеклушенко. Но так вот детально, по кадрам, кто составлял списки, заводил людей, кто именно присутствовал, кто был чем вооружен, какие задачи раздавались, кто был куратор, мы никогда это не услышим.